життя іноді стане дуже важкий вибір. Сьогодні ми знайшли ще одну жертву. Вже 10-ту. І ще знову дитина? Так. Вона зникла на шляху від будинку до школи. Ніхто нічого не бачив. Вам пропонується очолити особливу слідчу агенцію. Чому я? Тому що я вважаю, що в Україні немає кращого слідчого і криміналіста, ніж ви. Я розумію тобі. Страшно. Ти давно не займалася справою. Ну, йдеш наше місіс Марпли Матахай в одному флаконі. Забула, як з бідою людською лицем до лиця зустрічатися. А зараз ти повинна зробити свій вибір. З яким потім жити. Слід. Я згодна очолити ОСА тільки в тому випадку, якщо я сама буду набирати свій штат. Початок історії вже 11 вересня на СТБ.